червоних у заможнім батьківськім саду. Батьківщина моя, Тернопілля близьке і далеке, пісню й ласку для тебе у серці я завжди знайду. Батьківщина моя, Тернопілля близьке і далеке, пісню й ласку для тебе у серці я завжди знайду. Я завжди знайду. Батьківщина моя, Тернопілля близьке і далеке, пісню й ласку для тебе у серці я завжди знайду. Пісню й ласку для тебе у серці я завжди знайду. Його високе поетичне слово, сповнені любові і щирості. Він дуже любить свою рідну країну і любить також Тернопільщину. І не дарма я сьогодні запросила до нас заслуженого діяча мистецтв, всенародного поета-пісняра Степана Галябарду. Пане Степане, які ваші враження від того, що ви сьогодні з нами, і від української пісні? Ви знаєте, я настільки вражений народом, який співає українські пісні, я настільки щасливий від того, що моя Тернопільщина продовжує жити і дихати українською піснею, українською душею, тому що якби не було вашої програми, я не знаю, хто почув ще більше Тернопільщину і всіх інших наших краян і Україну з нашими прекрасними високими українськими піснями. Народна пісня – це є найвища душевний прояв людини. Це є душа народу, який хоче жити краще, хоче жити прекрасно. І він висловитись має, немає де. І слава Богу, що є така Оксана Пекун і фольк-музик. А ми Степаном Петровичем сьогодні приготували для вас подарунок, дорогі друзі. До речі, Сонечка, ваша програма, я в емоціях назвав, надихнула мене на написання саме цієї пісні. Тому що я написав масу пісень з різних, різної тематики. Так. От, але от саме ця програма десь мені повернула мене в дитинство. І я згадав, і уявив і зрозумів, що українська пісня є початком завжди всіх високих і красивих українських пісень. Отже, прем'єра пісні. Так. Олег Макаревич, Степан Галябарда. Цвіли сади. Цвіли сади. Співає народна артистка України Оксана Пекун. Та яблук не вродили, казала мати не люби, але я полюбила. Бо ти таким настирним був, що я й не сподівалась. Ти так ходив і так любив, що я аж закохалась.
Любіть, співайте українських пісень, як ми це робимо у проєкті «Фольк Мюзики». До зустрічі на